Уночі Росія випустила по Україні до 40 крилатих ракет та близько 35 дронів. Вдалося збити 37 ракет і 29 безпілотників «Шахет». З нами на зв'язку зараз Дмитро Снігирьов, військовий оглядач. З ними поговоримо про військову ситуацію в Україні. Доброго ранку, пане Дмитре. Доброго ранку. Доброго ранку. Пане Дмитре, наскільки часто і масово зараз, от в найближчому відрізку часу, росіяни зможуть закидати Україну цими шахедами, особливо в контексті загострення конфлікту Талібану і Ірану? Адже ми розуміємо, що якщо він масштабується, розгорнеться, то Ірану самому потрібні будуть якісь ресурси для ведення військових дій. Ну, давайте говорити про те, що наразі інформація про розгортання конфлікту між Талібаном і Іраном не надходить. Вона поки не підтверджена. Тому говорити про те, що це якимось чином вплине на характер нанесення ракетних ударів по території України, в тому числі з використанням іранських безпілотників «Шахет-131», «Шахет-136», немає жодних підстав. Наразі, на жаль, у Російської Федерації є можливість виробництва крилатих ракет різного базування до 60 одиниць на місяць. Тобто, враховуючи інтенсивність ударів і, головне, зміну тактики і стратегії нанесення ударів, а це не тільки крилаті ракети, аеробалістичні ракети, але й відповідно шахеди, можемо говорити про те, що ця тактика, на жаль, продовжиться. Остання ракетна атака засвідчила про те, що Російська Федерація знову використовує так звану комбіновану тактику нанесення ударів. Тобто спочатку були удари з використанням безпілотних літальних апаратів, які мали на меті виснаження української ППО, а відповідно потім вже нанесення ударів з використанням високоточних ракет класифікації Х-101, Х-555 і відповідно калібрів. Наскільки вдала ця тактика? Давайте говорити про те, що наразі українське ППО відпрацьовує успішно як по іранським безпілотникам, там коефіцієнт ураження іноді доходить і до 100%, так і відповідно по крилатих ракетах. Варто говорити про те, що рівень переоснащеності українського ППО завдяки нашим стратегічним партнерам однозначно випереджає навіть можливості російської окупаційної армії. Але менше з тим, я закликаю українців, коли ви чуєте сигнали повітряної тривоги, все ж таки, ну скажімо так, відпрацьовуйте алгоритм певних дій. Це укриття, це або принцип двох стін, який унеможливить або травми, або відповідно, ну, летальні випадки. Пане Дмитре, от за даними Генштабу ЗСУ, вони вчора оприлюднили таку інформацію в себе на Фейсбук-сторінці, а на Луганщині, в окупованому Лисичанську, дезертирували 80 російських військових, і в районі Бахмута близько 30 вагнерівців. Як ви вважаєте, в зв'язку з тим, що Україні союзники надають таку нову потужну зброю, в зв'язку з тим, що йде масова інформація про наступ українських військових, чи будуть частішати такі випадки дезертирства саме в російській армії? Так, і тут варто почати з того, що я хотів би подякувати вашому телеканалу, власне, інформацію про факт дезертирства з району Бахмута 30 військовослужбовців окупаційної армії ми оприлюднили в етері вашого телеканалу. Після цього цю інформацію змушені були підтвердити спецслужби російських окупаційної адміністрації на території Луганської, Донецької областей і нарешті Генштаб Збройних сил України. Мовиться про те, що наразі на лінії бойового зіткнення використовують так званих чмобіків, тобто підрозділи, які сформовані з примусово мобілізованих, у яких відповідно низький морально-вольовий рівень і загальновійськовий рівень підготовки. Я проілюструю це на прикладах. Під час боїв в районі Хромовеця, Бахмутський напрямок, Збройними силами України був фактично повністю ліквідований полк 1307, який складався з мобілізованих місця постійної дислокації Омськ. Аналогічна ситуація відбулася на іншому відтинку, на іншому фланзі. Це в районі Стопочки. Збройними силами України була розтрощена так звана 72-га бригада міста постійної дислокації Оренбург, яка так само була сформована з мобілізованих. Причому примітно, що характер
формування так званої бригади, яка за штатним розкладом мала би налічувати 4,5 тисячі, ледь налічувала дві роти, тобто не більше 300 осіб. Тобто формування відбувалося виключно на папері за рахунок мертвих душ. Що свідчить про корупційні схеми в системі Міністерства оборони Російської Федерації. Але менше з тим, оцей загальний рівень підготовки, я ще раз підкреслюю, відсутність мотивації, відсутність матеріально-технічного забезпечення, бо раз по разу з'являється відео, де мобілізовані скаржаться Путіну на те, що а, немає засобів індивідуального захисту, мовиться про бронежилети, аптечки, і відповідна стрілецька зброя на 30-50% виведена з ладу або не відповідає бойовим, бойовим характеристикам. Тому я вважаю, я переконаний, що ті факти на тлі успіхів Збройних сил України, вони будуть частіше. Тим більше давайте говорити про те, що в російській армії офіційно визнали таке явище, як 500-й. Тобто людина, яка відмовляється від участі в бойових діях, або відповідно дезертир. Причому за оцінками російської сторони, російської, я підкреслюю, їх кількість від 3 до 5% від загальної кількості російських окупантів, які приймають участь в боях на території України. Ми вже, пане Дмитре, в минулій годині обговорювали інформацію про можливе перегрупування підрозділів Вагнера на Бахмутському напрямку. Що означає саме поняття перегрупування підрозділів? Як ви це поясните? Ну, це виведення на доукомплектування відповідно проведення бойового злагодження. Варто зауважити, що інформація про те, що у ПВК «Вагнер» є конфлікт по лінії Путіна чи то Міністерства оборони, не відповідає дійсності. Наразі у ПВК «Вагнер» відкрито 50 вербувальних пунктів по всій території Російської Федерації. І під час останнього випуску так званих курсантів в їх учбовому центрі Молькіна, курс випускників за оперативною інформацією – це приблизно до 2000 особового складу. Причому варто відзначити той факт, що випуск приймав генерал-полковник Збройних сил Російської Федерації, колишній перший заступник міністра оборони Мізінцев, який наразі є правою рукою Пригожина. Виведення ПВК – це в першу чергу, варто говорити, не стільки з військової точки зору, скільки навіть інформаційно-психологічної. Пригожину готують майбутнє політичну кар'єру в Російській Федерації. На мою думку, він має зайняти місце, яке звільнилося після смерті російського політика Жириновського. Дякую, пане Дмитре, за вашу аналітику. Дякую за цю розмову. Це був Дмитро Снігірьов, військовий оглядач.